Під стінами ОДА протестували, міжнародну трасу перекривали. Як можуть, так відстоюють своє право на об'єднання жителі перспективної Холмівської ОТГ. А у відповідь? Я ніколи їм не підпишу в житті, щоб мене знімали, четвертували, лінчували. І те тільки через телебачення. Обурені жителі кажуть, мало того, що голова ОДА не дає дозволу об'єднатися, та ще й ігнорує їх. Тож цього разу акцію протесту розпочали з ходи центром Ужгорода. Це зупинки незмінне під стінами ОДА. Кликали керівника області, а мітинг цього разу масовий. Кілька сотень жителів прийшли відстояти свої права. Ми зібралися тут не лише одною сільською радою. Ми тут зібралися три сільські ради – Холмківська, Сторожницька, Тарнівецька. Ми вимагаємо добровільного, тому що люди прийшли, добровільного об'єднання цих трьох громад, які просять лише залишити на праві цих громад те, як і було. Тобто ми, люди, привикли, що ми живемо в селі. Так не можна, так не робиться. З людьми треба зустрічатися. Бачите, то весь робочий клас тут зібрався. У кожного поля, у кожного корови, у кожного, у мене вдома теж все є. Але ж ми прийшли, бо ми требуємо свого. Хоч би прийшов, пояснив нам, чого так, чого то не хоче дати. Однак марно, тому всім натовпом ринули в кабінет Геннадія Москаля. Скільки вони вкрали з бюджету? Могли би другу дверь розкрити. Окрім поліції, секретарів, чиновників, нікого. З'ясувавши, дізнаються. Голови ОДА нібито немає. Це ще більше обурило жителів, адже, кажуть, анонсували, що прийдуть. Мав би гідність зустріти з нами, скільки від часу ми анонсували наш мітинг, і він це вже другий чекає від нас. Нагадаємо, жителі Холмівської, Тарнівецької, Сторожницької сільських рад та кілька тутешніх населених пунктів вже майже другий рік чекають ухвали на об'єднання згідно реформи про децентралізацію. Однак у відповідь тільки відмови. Кажуть, ситуація закаляється нездорово. Вже об'єднання проходить і позитивний результат дає на всій території України. А у нас тут такі от колізії. Тут уже питання, мені здається, переходить трошки в іншу площину. Я цього боюсь. Геннадій Москаль не приховує. Документи про об'єднання селам не підпише і запевняє, єдиний вихід для них – об'єднатися в громаду з Ужгородом. Один із аргументів голови ОДА – це в перспективі збідніння районного бюджету, та цього твердження голови сіл не розуміють. У майбутньому у нас буде 4 райони. Які ці райони будуть? Ми ж не говоримо тільки за один Ужгородський район. Це будуть райони, які будуть поділені. У нас область з 13 районів стане 4. Це будуть об'єднані всі інші райони. І функціонал у них буде такий, як в адміністрації. Відповідне звернення про об'єднання в єдину громаду з обласним центром від міського голови Ужгорода отримали голови сільських рад. І вже провели громадські слухання. Ми зібрали знову збори у кожному селі, обговорили це питання, і людей категорично в позиції, що залишатися сільською громадою. Жителі кажуть, об'єднання добровільне, а їхня воля – громада не в складі міста. Наша вимога, щоб це, що він хоче приєднати нас до міста, нам це не потрібно. Як, чому? Тому що вони це не старають для села, нічого, навіть для міста не старають. Якщо вони можуть для міста зробити, то що вони зроблять для села хорошого? Але ще піднімуть тарифи і будуть робити те, що їм це хоче. Повертаючись до мітингу, майже 2 години жителі протестували під кабінетом голови ОДА. Ніхто з керівників області до них не вийшов. Згодом заступник Геннадія Москаля Віктор Мікулін вийшов до народу. Буде зустріч із головою обласної державної адміністрації. Про подальший хід вирішення вашого питання. І чергова обіцянка про зустріч. Нагадаємо, на попередньому мітингу Віктор Мікулін виходив до голів села з тими ж словами. В результаті зустрічі так і не відбулося. Після мітингу 19 квітня нам ніхто так не зателефонував, ніхто до нас не звернувся, нема ніякої ні відповіді, нічого.
У безвиході жителі таки покинули стіни будівлі обласної адміністрації. Чекають понеділка з новими надіями.